Кобзонівський експрес. Російський рубль в комі. Служба підтримки ЗСУ. Україна та Франція підписали угоду про спільне виготовлення безпілотників. Тож полетіли ля Байрактарчики. Байрактар Ньюс. Перехід літака на сверхзвук. Просто горить трава. Лопнуло колесо в машині. Звичайна ранкова туманність. Це сміттєвози, тому так голосно. Та навіть просто димова завіса. Тепер все це на Росії визнано терористичними актами. Слідчий комітет РФ звинувачує військове керівництво України в нібито терактах на території Росасосії. Та які теракти, москалики, схаменіться. Вибухи на спиртзаводі, так то програма охорони здоров'я. Підірвані крейсери, так то робота над морським ландшафтним дизайном. От славнозвісний приліт по куполу Кремля, так це злочин, погоджуємося. Ми розберемося, хто це зробив, хто поклав мало вибухівки в безпілотник і хто прийняв рішення відправити туди один дрон, а не пару десятків. Реально, бруднодупі, який це тероризм? Коли виконують теракти, то чудно вибухи, а у вас просто хлопки. Та розповіді про те, що хто-то знову не там покурив. Не можна називати тероризмом бажання поділитися з братським народом усім, що маємо самі. Якщо у нас є дрони, будь ласка, тримайте, ми поділимось. Тільки нам дали штормшедов, вони одразу всі у вас. Нічого не шкода для росіян. Тепер ми не тільки бандерівці, наркомани, сатаністи та неонацисти, а ще й терористи. Нам це зрозуміло до одного місця, але із звинуваченнями Буданова ви дуже запізнились. День ГУР вони вже відсвяткували. У конструкторів російських танків руки ростуть з того ж місця, що у конструкторів АвтоВАЗу. Командир бронегрупи батальйону К2 зателефонував на Росію в Уралвагонзавод з приводу поломки трофейного Т-72Б3. І йому допомогли. Будемо дзвонити російським конструкторам, які їх там роблять і ремонтують. Спрашують, що таке. Олександр Анатолійович. По поводу танка Т-72Б3М. Дали ваш контакт, сказали, у вас можно проконсультироваться. Так. Смотрите, проблема какая. Мы, короче, заливаем, выплевывают масло, это первое. Второе, получается, компрессор не накачивает атмосферы в баллоны. Новый танк, а проблема, мы просто не можем его эксплуатировать. Воевать на нем нереально. Да, разработали при мне. Делают, я знаю, проблема, кто их делает. Вот эти вопросы по танку, мы постоянно, мы вот сейчас его чиним, как не одно, так другое. Понимаете, танк 2021 года выпуска, а он в бой идти не может, постоянно ломается. А вы можете им передать, кто их собирал в 2021 году, что они просто чистые ебаки? Вот по-честному. Легкое. Треба теперь спробовать обдзвонить разные российские предприятия, чтобы дізнатися, как виправити маршрут шахеда. Або як зробити аварійне приземлення МіГ-31 удаленно. Недоліки знайшлись не тільки в танка, але й в голові його виробника. Відповідати на військові питання незрозуміло кому. Хто дзвонить з незрозуміло якого номеру. Це дуже професійно і дуже по-кацапськи. А ви контакт свій ставте? Да-да-да, от це мій номер контактний. Я командир бронегрупи батальйона К2. Ви запам'ятайте просто, батальйон... Ага, батальйон К2 на Донбасі. Такими темпами скоро в кожному рашкінському танку сидітиме інженер. Щоб на місці пояснювати, як цим керувати. Ну нет мочі, ну нові танки, аналогів нет. А чому наші хлопці взагалі повинні витрачати свій час і дзвонити на завод? Коротше, зараз ми наберемо головного по всій цій росіянській техніці. Алло, Олене Водович? Міністр оборони, генерал армії Шойгу. Короче, справа така. Пацани, знаєш, скаржаться, що трофейні танки ще й переробляти треба. Ну, коли ви виправите всі косяки? 10-15 років. Які 10-15 років? Ви що? Нам це все потрібно зараз для швидкого наступу. Ти пам'ятаєш, як вашу армію розгромили під Харковом? Все це було дуже динамічно, в течение там буквально одної неділі зроблено. Ну ось, не тупи, якщо ти все розумієш. Ну гаразд, якщо вже набрали. Чуєш, а щось
новеньке там готуєте? Ну, типу, жест доброї волі, чи відступили на більш вигідні позиції. Ну, щось таке. Приймаються дополнительні міри організаційного, технічного характеру по защиті личного состава і техніки від поражаючих елементів. Тобто вигадувати казки про запорізький напрямок ви вже готові, так? Я думаю, так, всім понятно. Угу. У Денерії сталася пригода гідна нового сюжету Стівена Кінга. На окупованій Донеччині потяг збив зенітно-ракетний комплекс «Стріла» та ще й відправив до Кобзона трьох рашистів. Вітаємо! Ще плюс одна фобія для Кацапинії – це потягофобія. Чух-чух паровозик їде до маляток. У офіційній новині сказано, що загинули рядові Абай Култасів, Віталій Пайгінець, Кирило Гайченко. А ось поранені Ренат та Михайло. Тобто в результаті аварії у цих двох відірвало їхні прізвища? Ваш супруг жив! Знімайте шубу! Цікаво, а слідчий комітет Болотної федерації «Потяг» теж до терористів за рахунок? Сподіваюся, що ні. Жаль буде втратити такого надійного товариша в тилу ворога. Протиповітряні потяги – велика рідкість. Тоді залишається тільки від душі побажати, щоб ти ніколи не знав, що чекає на тебе за поворотом. Бажаємо проходити всі перешкоди, не помічаючи їх. Не відхиляйся від намічених цілей, що лежать на твоєму шляху. І головне, ніколи, чуєш, ніколи не зупиняйся, навіть якщо зараз санітарна зона, а на рельсах якесь лайно. Цілий день Пуйло ходив у святкову валізку. Бо 7 жовтня він зустрів, сподіваємося, свій останній день народження. Бажання іменинника точно не здійсняться. Адже він не зміг задути всі свічки на торті, бо деякі були в імениннику. Від себе побажаємо, щоб з усіх органів в тебе стояло тільки серце. А про саме свято розкаже гімнастичний килимок іменинника на ім'я Аліна Каваєва. Ірина Сопонаров, Байрактар Ньюс. Сьогодні моєму дорогому гражданському мужу исполнился 71 год. Хтось скаже «старий пердун», а я відвечу «не такой уж он і старий». У праздника було робоче названня «Припомінки». Людей було мало. З моєї сторони про гостей і з його пара двойників. Первым делом Вовусик задул свечи. Ну как задул? Он их закашлял. На столы подавали то, что ест сам президент. Правда, не всем пережеванная еда понравилась. Лидеры дружественных стран тоже не забыли поздравить. У кого в стране была видеокамера, тот видео поздравления записал. У кого нет, просто громко кричали в сторону России. Си Цзиньпинь подарил работающую правую руку. Медведев подарил половину бутылки водки. Лукашенко завязал на себе праздничную ленту и сказал, что он и есть подарок. Оригинальный подарок сделал Шойгу. Он выложил из солдат фразу «Владимир Владимирович, поздравляем с днем рождения». Хотя, может, там и не только солдаты были, а еще и офицеры. Трудно сказать, через пакеты не видно было. Трамп подарил 70 саратовских проституток. Хороший подарок. Они поедут воевать в зоне СВО. Там сейчас недобор. Из развлекательной программы что? Делали диализ Кадырову, били током Гиркина. Был салют. Правда, потом уже поняли, что салют в бункере был лишним. С торта вылезали отряды Путина. Танцевали. Я даже ревновать к Рыженькой начала. Уж очень она откровенно была одета. За здоровье не пили. Решили не портить імениннику настроєння. Вуса, які тхнуть дупою Путіна, ну, прийняться дуже хороше. Заявили, що курс рубля занепокоєння у Кремлі не викликає. Ну, зрозуміло, що курс рубля їх не хвилює. У них же все в юанях. Курс рубля беспокойство в Кремлі не визиває. А от все, що за Кремлем, там, звісно, обеспокоєність є. В Подмосков'ї кранти. Про Урал і Сибірь взагалі мовчу. У вас реально не викликає занепокоєння, що рубль скоро буде, як будь-який російський солдат, 200-й? Що рублями скоро можна буде розраховувати стільки в монополі? Взагалі не викликає занепокоєння? Впевнений, що вже найближчим часом вони своїм рабам просто скажуть «Росте,
значить збільшується, значить зміцнюється рубль. Скоро буде найбільшою валютою у світі. Метр на півметра. Долар, як звісно, скукожується. Але далі хахаль навки наклав ще більше, порадивши просто не стежити за курсом і все. Геніально! Цю практику можна використовувати і в інших сферах життєдіяльності Московії. Товариш поліцейський, на нас безпілотники літять. А ти просто голову вверх не піднімай і все. Те, що другий флот у світі вже практично не має флоту, це в них не викликає занепокоєння. Зате хвилюються за постачання нам західних озброєнь. Не успієш два рази з боку на бік повернутися, вже F-16 подоспіє. Не викликає занепокоєння, де зникає по 300 чи 100 осіб на день. Зате непокоїть, що багато власних громадян проти своєї країни. 25 тисяч, як сообщили компетентні органи, російських громадян з території Росії направляють гроші на підтримку ВСУ. Єдине, що може викликати занепокоєння у Кремлі, якщо у Плешивого закінчиться імпортний ботекс. Такі речі дійсно безпокоюють. У Пині є різні методи боротьби з тими, кого він вважає небезпечним. Когось садять у тюрму. Більш бездарних операцій сложно було придумувати. Когось збивають в літаку. Дідушка, закінчений м***. А когось підсаджують на наркотик. В найближчих звітах Дондонич буде доповідати, що знищено 100 штормшедондонов, 500 шленджеров та тисячі амаяка та камсов. Судячи з того, як Кадиров розмовляє, він досі знаходиться в комі. Тому Юрій Великий ще має трохи часу, аби встигнути зробити пародію на Дондон. Добрий день, пропан Бутанович. Рамзан Ахматович. Да-да, я это и имел в виду. Рад вас видеть. Как ваше здоровье? А то ходили слухи, что вам не здоровилось. Чувствую себя отлично, Дон. Можно даже сказать... При вас сдохну, Дон. Ой, превосходно. В общем, я рад, что все обошлось. А то, честно говоря, думал, что вы коньки отбросите. Ах, о чем вы говорите, Дон? Только после вас, Дон. Рюкзак, Гранатович, давайте ближе к делу. Да, Владимир Владимирович, Дон. Я приехал тут у вас похабать овса. Ой, говорю, похабать овса, похвастаться, Дон, нашими успехами, Дон, достижениями, Дон. На фронте все хорошо, Дон. Во всяком случае, там, де я был, там все хорошо, Дон. А там, где все совсем нехорошо, какой смысл мне туда ездить, Дон? Это правильно. Я тоже всегда так делаю. Именно поэтому у нас в России все хорошо. Завалите слона, Владимир Владимирович. Ой, золотые слова, Владимир Владимирович. Полностью вас подтверждаю, Дон. Кстати, хочу еще вам похвастаться. Мы от начала СВО до по сегодняшний день купили 1100 чем-то машин, из них 100 с чем-то даже баронированные. Бронированные? Нет, баронированные. Мы в них баранов перевозим, Дон. Наш отряд барановцев, кадыровцев регулярно выполняет постановочные болевые задачи, Дон. Каждый день, Дон, уничтожают технику. Вот эти американские танки, усы Абрама. Ой, не так сказали, извините, сейчас. Танки Абрама усы. Да, Абрама усы. Мы их все уничтожили. Все 1000 штук, Дон. Да? А я слышал, что их в Украине всего 10. Да. И вот все эти 10 тысяч штук танков мы уничтожили, Дон. Одним выстрелом, Дон. Просто не хотел вам хвастаться. Всі три українських чорноморські порти запрацювали для експорту зерна. А Литва відкрила для українського зерна наземний шлях. Це справжній шлях життя не тільки для нашої економіки, але й для мільйонів людей у світі, хто отримує український хліб. Українське зерно врятує світ від голоду. А світ допоможе Україні перемогти недоімперію зла. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Вийшли з лісу окупанти.
слова.